9 ранку. Діти із батьками збираються неподалік Катедрального собору. Для них проводять інструктаж. Дорога далека та непроста. Сьогодні вони на тиждень відправляються у Славське, селище у Карпатах, на відпочинок. Із Тернополя автобусом вирушає понад 5 десятків дітей, учасників АТО, активістів та волонтерів. Наймолодша відпочивальниця – 10-місячна Вероніка. Вона – племінниця загиблого на сході тернополянина Андрія Дрьоміна. Хвилюємось, бо вперше їдемо в таку дорогу. Можна сказати, далі Тернополя практично ще не їздили. Наш татко також був на сході. Я теж так, як волонтер була. Їздила, ми так і познайомилися з чоловіком дорогою на схід. Хоч канікули ще не настали, та дітей відпустили із навчання, аби вони могли оздоровитись та відпочити. Ми ж пропускаємо школу, чому не радуватись? Ми займаємося волонтерством. Ми платимо школьні сітки, платимо пряники і відсилаємося все на АТО. Пішли нам на зустріч, буде п'ятизірковий отель «Терем», чотирьохразове харчування, активна відпочивальна програма, це походи в гори, катання на уазиках, на квадроциклах, на конях, пінбол, страйбол. Ну і познавальні екскурсії, Тустань, водоспади, озеро Синевір. Усього у Славському відпочиватимуть понад сотня дітей різного віку із різних куточків України. Такі поїздки вже традиційно організовують волонтери. Цю ж приурочили Святу Покрови та Дню захисника України. Є така добра співпраця, яка триває протягом не одного року. Волонтери займаються організацією, а ми допомагаємо їм фінансово, допомагаємо їм пальним, ну і іншим, за чим вони звертаються, щоб ту поїздку організувати. Тому така практика буде продовжуватися і надалі. Я знаю, що через тиждень планується наступна відправка дітей. І сподіваємося, що протягом всього року діти будуть мати можливість поїхати оздоровитися. Не зупиняємося, знаємо, що вони там не зупинились, вони стали груддю на захист. У Славському діти відпочиватимуть до 29 жовтня.